Велика подяка уряду Швейцарії, Асоціації енергоефективні міста України за сьогоднішній захід. Це є другий форум учасників європейської енергетичної відзнаки в Україні. Ми провели його через півтора року після першого форуму. Зрозуміло, що зважаючи на війну, дуже приємно бачити сьогодні представників профільного міністерства, нового керівника чи керівниця, верніше, фонду енергоефективності. Ми обговорили важливі питання енергоефективності, впровадження енергоменеджменту і на рівні урядовому, на рівні центральних органів виконавчої влади, також на рівні громад. Ми поділилися своїм досвідом впровадження системи енергоменеджменту як в долині, так і спільні проекти з данцями щодо впровадження цієї системи в рамках трьох областей. Ми зараз беремо участь в дуже гарному проєкті Юліці Європою в рамках співпраці з датським муніципалітетом Гутпорсом. Ми впроваджуємо систему енергетичного менеджменту в 9 громадських областей. Вона Франківська, Закарпатська і Чернівецька. Чудовий проєкт. Нещодавно відбулася стартова конференція. Він не дуже довгий. Ми будемо вчити енергоменеджерів, сертифікувати їх, давати якісь інструментарії, валізи енергоменеджера і так далі. І в вересні місяці, 7-8 вересня, будемо проводити заключну, напевно, повторну таку підсумкову конференцію в долині. Користуючись нагодою, всіх люб'язно запрошую. Також ми почули наших європейських колег, представників експертного середовища, угоди мерів України, проговорили про такі стратегічні моменти, а також про імплементацію цього в нашій громаді. Безперечно, такі заходи, як сьогоднішній форум європейської енергетичної знаки, дозволяє в першу чергу містам, громадам, партнерам розвивати мережу горизонтальних комунікацій, обмінюватися інформацією про ті можливості, ті потенціали, які є в усіх там 6 секторах або напрямках європейської енергетичної відзнаки. В першій частині сьогодні громадам вдалося познайомитися із представниками урядових структур і інституцій, і це важливий такий вертикальний діалог. А друга частина була присвячена саме горизонтальним зв'язкам. І саме тут, в таких заходах, народжуються ідеї, обмін досвідом, кращими практиками. І, на щастя, з'явилась така знову можливість наживо поспілкуватись. І це дає додаткову цінність, аніж тільки онлайн-заходи. Ну і я впевнений, що відбудова, точніше, говорив про модернізацію України після війни, після цих всіх страшних випробувань, воно може відбуватись саме завдяки низовим ініціативам в громадах, але громади мають між собою ділитись кращими практиками, кращим досвідом.